Абітурієнти почали штурм вишів. Вступна кампанія стартувала. Хоча у Дніпропетровську вона розпочалася з мітингу. Студенти і викладачі виступили проти планів Міносвіти об'єднати три виші в новий економічний університет. Акція протесту відбулася під стінами обласної держадміністрації. Чому студенти не хочуть створення нового вишу? В сюжеті наших дніпропетровських кореспондентів. Наприкінці червня Кабмін видав розпорядження про об'єднання Дніпропетровського аграрного університету, місцевих митної і фінансової академій в єдиний економічний університет. Студенти проти. Повернемо аграрний університет! Повернемо аграрний університет! Поки студенти скандували, викладачі доводили, ліквідувати три виші не можна. Це рішення прийнято абсолютно незаконно, абсолютно ніяких підстав немає для цього рішення. Ніхто не порадився навіть з ректором, з колективом. Та підождіть, що це за безлад? Ці діти готові сьогодні йти на голодування, ви зрозуміли? Агроуніверситет підпорядкований Міністерству аграрної політики та продовольства. Інші два заклади – Міністерству освіти і науки. Там переконані, реорганізація потрібна. Об'єднаються зусилля двох також економічного напрямку вищі навчальні заклади, плюс ваш економічний сектор, і тоді можна буде говорити і про той аграрний напрямок, який сьогодні дійсно ми всі хочемо зберегти. Іншого варіанту немає і не може бути. Викладачі підозрюють, для авторів реорганізації головне земля і майно освітніх закладів. Основне – це земля, яка знаходиться в центрі міста, саме дорогое имущество, яке хочуть просто ліквідувати і передати в чисто частні руки або в чиї руки. Ще непонятно і не знаємо. Майбутні митники теж проти обіцяного об'єднання. Вони побоюються, що після завершення навчання залишаться без роботи. Тому що ми поступали в спеціалізований вуз, який єдиний в Україні. Хотіли отримати таможенне образування і нам обіцяли трудоустройство. Тобто після окончання нас повинні були розподілити на таможню. Тобто у нас було б перше робоче місце. Студенти налаштовані рішуче. Якщо їхні вимоги влада ігноруватиме, готові рушити на Київ. Олесь Третяк, Іван Черевко, Дніпропетровськ для ТВ.